Доброго вечора. Вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. І сьогодні в програмі «Пряма мова» двоє гостей. Іван Семенович Боршош, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий вечір. А також Олег Миколайович Корнієнко, спеціаліст навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Сумської області. Раді бачити. Добрий вечір. Не так давно був в нашій області, в тому числі, введений режим посиленої готовності, посилено заходи, спрямовані на попередження можливих терористичних або сепаратистських проявів. Питання до вас, Іване Семеновичу, як змінилася ситуація взагалі в області, як полягає ситуація з проявами таких от заходів на території нашого регіону? Ну, дякую за запитання. Хочеться відзначити, що такий режим введений на території всієї нашої держави, і Сумщина не є винятком. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, у нас утворено таких 23 оперативних групи для реагування на надзвичайні ситуації. Це не тільки прояви тероризму, це, можливо, не дай Боже, може бути і техногенна, і екологічна безпека, або інша надзвичайна ситуація. На сьогодні такі 23 групи швидкого реагування утворені, вони перевірені, стан їх визнано як задовільний. Власне, не давніше, ніж на минулому тижні, ми в прямому ефірі через спутниковий зв'язок доповідали керівництву держави про те, наскільки у нас налагоджена робота. Робота, ще раз наголошую, була визнана задовільною. Власне, співпраця з комунальниками, з підприємствами, такими як «Укртелеком», «Обленерго», «Міськводоканал», «Рятувальна служба» і так далі, і так далі. Власне, співпраця є, вона налагоджена, контакт є, техніка в задовільному стані, кількість осіб також задовільна. Якщо вже заговорили про мобільні групи, то пропонуємо нашим глядачам переглянути невеличкий ролик щодо створення якраз цих груп. Назначение доложить старшему о том, что вы пришли. Значит, построение будет. Представник Міністерства фінансів. Чітко, конкретно вчора було поставлено і аналогічно представник Мінфіна, і воно буде до. Варто, до речі, зауважити, що мобільні групи є одним із таких заходів лише в режимі посиленої готовності. І хотілося б запитати, які першочергові завдання цих груп, чим вони мають займатися? Насамперед, ми бачили сюжет про роботу обласної мобільної групи. Вона складається з 44 осіб особового складу та 22 одиниць техніки. Подібні мобільні групи утворені в усіх районах області, а також деінде дублюються з містом обласного значення і районним центром. Власне, завдання – це оперативна, своєчасна, якісна реакція на надзвичайні ситуації. Вони можуть бути різного характеру – від погодних, кліматичних умов до, не дай Боже, терористичного акту чи диверсії. Тому, відповідно, яка буде небезпека, не дай Боже, щоб її не було, є заходи реагування. Вони сьогодні перевірені і в режимі навчання вже були відпрацьовані. Ще раз наголошую, для Сумщина отримала схвальні відгуки від керівництва держави. Тобто такі, ну, моделюються будь-які ситуації, це готовність до надзвичайних ситуацій. Зрозуміло. Ну, тут у зв'язку якраз з посиленням цієї готовності часом у суспільстві зараз виникають такі якісь передчуття незрозумілі, якісь переживання. Питання в мене до Олега Миколайовича, скорше, що б ви порадили цим людям, тому що зараз люди уявляють, що якщо цей режим введений, то є якісь, скажімо, причини передбачати якісь, можливо, такі небажані процеси в нашому регіоні. Що б ви порадили людям цим, які так реагують? По-перше, населенню треба знати, що запровадження режиму посиленої готовності жодним чином не обмежує ані свободи, ані дій, ні громадян, ані суб'єктів підприємницької діяльності, підприємств, установ, організацій.
і так далі. Він, це лише, так би мовити, профілактичні заходи. Гаслом Державної служби з надзвичайних ситуацій є запобігти, врятувати і допомогти. І всім відомо, що профілактичні засоби, вони є найбільш дієвими. Тому якраз саме режим посиленої готовності, він передбачає в основному профілактичні заходи, в тому числі там посилене спостереження за потенційно небезпечними об'єктами, об'єктами підвищеної небезпеки, перегляд планів реагування на надзвичайні ситуації, інформування, в тому числі населення, про можливі загрози, тобто здійснення запобіжливих заходів. І це зовсім не означає, що, скажімо так, є реальна загроза. Це профілактика. Тому населення, в першу чергу, треба зберігати спокій і виконувати вказівки, які віддаються органам управління в сфері цивільного захисту населення і безпосередньо місцевою владою. Чи варто людям звертати, можливо, на якісь об'єкти також, оскільки вони зараз стають дедалі уважнішими, можливо, є чого боятися, на що реагувати, куди краще звертатися суспільству? Ну, звичайно, з огляду на те, що в двох областях України запроваджений режим надзвичайної ситуації, ми фактично там ідуть бойові дії, то існують різноманітні загрози, в тому числі терористичних проявів тероризму. Тому населення має, звичайно, скажімо так, можливо, певну увагу приділяти, скажімо, підозрілим предметам і так далі. В першу чергу звертатись не самим, скажімо так, якщо вони побачать підозрілий предмет, який схожий, наприклад, чи там на боєприпас, чи ще на щось. Вони мають звертатись до компетентних органів, або до міліції, або до Служби безпеки України безпосередньо. І ще раз наголошую, знову ж таки, зберігати спокій, виконувати свою основну роботу, бути готовим до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Що відбуватиметься у разі надзвичайної ситуації, де люди зможуть дізнатися, як їм діяти, що робити в разі виникнення таких ситуацій? Ну, ми так розуміємо, будуть якісь оповіщення для громадян, як їм на це все реагувати, тому що зараз у нас частенько проводять тестові такі оповіщення, і люди вже часом звикають просто, що це звуковий сигнал, який потім закінчується і все. Чим це буде продовжуватися далі у випадку надзвичайних ситуацій? У нас, в принципі, перевірка системи оповіщення, вона у нас завжди є планова в державі, скажімо так. І зараз теж здійснюється перевірка. Сьогодні, наприклад, була. І люди повинні знати, громадяни, як діяти за сигналами цивільного захисту. Те, що вони сьогодні, вони можуть подаватися шляхом звучання, переривчастим звучанням сирен, гудків, через гучномовці і навіть через дзвони, наприклад, культових споруд. І от коли лунають такі сигнали цивільного захисту, увага всім, то населення має не панікувати, а включить засоби, наприклад, телебачення, провідне радіо, або, наприклад, радіо, ультракороткохвильове радіо «Слободу ФМ», тобто офіційні засоби масової інформації електронні, і прослухати повідомлення. І там уже органи, відповідні органи, проінформують населення як про можливу загрозу і як в такій ситуації діяти. Але, знов-таки, в будь-якому разі треба зберігати спокій і не панікувати, дотримуватись тих вказівок, які надаються органами влади. Дозвольте, я додам. Насамперед хочу сказати, що в тестовому варіанті сьогодні перевірена вся система оповіщення, і в разі неспрацювання одного із засобів буде дублюватися іншим. Так, наприклад, підписані угоди з усіма сьогодні операторами мобільного зв'язку. Якщо не буде електроенергії, вони не працюють з об'єктивних причин. Є проводове радіо. Якщо так також не працює, можна скористатися телефонними апаратами, ті, які, скажімо, старого зв'язку. Якщо ні, будуть інформатори, люди, котрі будуть виїжджати по місту, там через систему оповіщення, через мікрофони і підсилювачі, вони також будуть оповіщати. Єдине, що хотів би що сказати нашим глядачам, що, власне, сьогодні те, що проводиться в тестовому режимі, є якраз таким засобом переконати, допомогти і розказати, як себе вести.
Дійсно, не потрібно нічого видумувати, бо загроза може бути різного характеру. Це може бути техногенна загроза, можливо бути якісь там природні, кліматичні умови, можливо бути, не дай Бог, військова. І від того, який рівень загрози і яка загроза, будуть прийматися рішення, і через систему оповіщення буде якраз визнано алгоритм дій. Тобто буде сказано, що треба зробити ті-то дії, туди-то спуститися, отримати там якусь допомогу і так далі. Тобто нічого в цьому страшного немає, це всього-навсього профілактика, яка, як мені здається, мусить проходити, враховуючи наш час сьогоднішній, то регулярно десь раз на місяць або на 3 місяці. Зрозуміло. А які приблизно можуть бути поради дані громадянам? Це, я так розумію, захисними спорудами так скористатися у разі там випадку? Який стан зараз, як полягає ситуація взагалі з захисними спорудами, бо це часто цікавить громадян? Справа в тому, що, як мені здається, надмірний ажіотаж якраз йде з приводу того, користатися, не користатися захисними спорудами. Вони можуть бути ефективними, тобто підвали і так далі, тільки якщо це буде, скажімо, атака військова. Якщо це буде масова військова атака, так і що через там авіацію і так далі, то напевно, що військові якраз ці споруди будуть непотрібні. Тобто в нас є споруди, котрі непридатні для того, аби укривати людей, бо якщо немає входу-виходу і запасних виходів, то, власне, вони можуть бути, скажімо так, незручними або непридатними для цієї роботи. В будь-якому разі я хочу наголосити, що алгоритм дій буде повідомлений після того, як буде визначено джерело ураження чи атаки, чи небезпеки, і після того буде прийнято рішення. На будь-які, я хочу запевнити, на будь-які дії, чи це природні катаклізми, чи це за допомогою, чи за участю людини, є алгоритм дій. Тому сьогодні передбачити щось, це нереально, це ненормально. Бо, не дай Бог, може бути, там, скажімо, підтоплення через великий сніг там, весною, так? Або може бути там дощ і так далі. Може це бути, не дай Бог, військові дії, не дай Боже, я ще раз кажу. Тому зараз передбачити, ми мусимо відпрацювати всі механізми. І алгоритм дій вже є, він прописаний. Але сьогодні вчити його, бо там якось там відпрацьовувати, немає сенсу, бо є ще й людський характер і все інше. Тому сьогодні говорити про це є зарано. Так ми мусимо підготувати споруди. Сьогодні якраз іде інвентаризація цих споруд. До речі, Сумська область вже десь 52% їх проінвентаризувала. Є доручення Кабінету міністрів, уряду до кінця року. Я ще раз наголошую. Тобто в нас немає якогось режиму чи хаосу. Нас не вимагають інвентаризацію за тиждень, за місяць. Напевно, є цьому очевидні причини. Ми не є регіоном, де там така підвищена небезпека. Безумовно, ризики є у всіх, і в нас в тому числі, але це не значить, що ми повинні зараз панікувати і щось робити не так. До слова, інвентаризація – це достатньо такий процес тривкий. Він, окрім фінансових моментів, там десь 2-3 тисячі гривень тільки сама процедура коштує, плюс визначення там обсягів ремонтних робіт, там потрібно, не потрібно, скажімо, забезпечення електроенергії, чи є там, чи немає розетки, там, чи не підтоплюється, чи немає там протягу і так далі, і так далі. То це все-таки потребує часу, і його треба проводити якісно, вже потім швидко чи не швидко. І ще раз наголошую, що чого раніше, можливо, це стереотип із попереднього століття, коли у випадку небезпеки ховалися десь там у підвали, бо тоді рівень небезпеки визначалися як радіоактивна. Напевно, всі пам'ятають, люди старшого покоління, або ті, які свідомі були в минулому столітті, розуміють, що тоді була велика небезпека саме ураження ядерною зброєю. Сьогодні інша, на жаль, є небезпека, але вона зовсім по рівню забезпечення, рівні безпеки, вона не відповідає тим заходам, які тоді передбачалися. Тому мені здається, що вважати, що якщо ти заховався в підвал і ти спокійним будеш, тобто будеш у безпеці, то сьогодні такого робити не треба. Зрозуміло. Яку участь можуть брати громадяни, в тому числі в контролі от таких от ситуацій? Чи є якісь громадські органи, які займаються контролюванням таких і уникненням виникнення надзвичайних ситуацій? Як вони можуть брати участь у цих процесах? Насправді на сьогодні існує два варіанти участі громадськості у забезпеченні стабільної суспільно-політичної ситуації на території відповідно, скажімо, Сумської області. Перше, це громадські формування. Є відповідний закон про участь громадських формувань у забезпеченні охорони і так далі. Це один момент, коли громадські організації спільно з правоохоронними органами, силовим блоком визначають коло завдань, скажімо, патрулювання або там участь у обороні міста, району, області, державного кордону тощо. Є інший момент, інша модель, яка сьогодні запропонована Радою оборони Сумської області. Ця модель передбачає участь органів місцевого самоврядування, тобто виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад Сумської області.
які запрошують керівників підприємств, організацій, установ, будь-яких форм власності, це дозволено, навіть перебачено делегованими повноваженнями закону про місцеве самоврядування в Україні. Так от, сьогодні є таке розуміння з керівниками підприємств установ, принаймні місто Суми вже таку готовність заявило, і ми проводили відповідні консультації. Коли підприємець чи директор заводу, фірми і так далі дає певну кількість осіб чоловічої статі від 20 років до пенсійного віку, які на добровільних засадах патрулюють разом із працівниками міліції, правоохоронних органів, патрулюють певні або охороняють певні об'єкти, або патрулюють місто для того, аби забезпечити місто, район, село, це немає різниці, для забезпечити спокій і порядок на території. А от сьогодні така робота проведена. Ми буквально сьогодні зустрічалися з головами адміністрації районних, з головами районних рад, міськими головами. Жодних протиріч немає. Є повне розуміння керівників підприємств, бо, власне, на них зараз такий лягає тягар. Людина, котра буде патрулювати, але вона буде просто допомагати працівникам міліції. Ті, які йдуть із зброї, а тут просто громада, яка контролює, фіксує і так далі. Вона буде відповідним чином навчена, проінструктована і буде патрулювати. Скажу, по місту Суми це зручніше, це десь буде працівник однієї установи один раз на місяць брати участь у такій роботі. Ну, умовно кажучи, з 16-ї години там, до 23-ї чи до 2-ї ночі, як визначиться координатор і працівник ОМВС України в Сумській області. Далі ця людина отримає або відгул, або фінансове відшкодування, тобто премію за місцем роботи, і це підтвердили керівники таких установ. Ну, принаймні, найбільше наші підприємства, та й приватні також, зазначують, що з цим жодних проблем немає. Тобто це добровільно, але воно ще буде мотивуватися саме керівництвом. Бо всі ми розуміємо, що загальна справа, державна і так далі. Тому така ж сама робота сьогодні покладена на сільські ради. Є державні установи, є якісь приватні там моменти, і відповідно певний відсоток. Сьогодні ми кажемо про 10% чоловічого там колективу, із них 7% це ті, що дійсно будуть патрулювати, і 3% так званий резерв. Тобто хтось може захворіти, бути в відпустці, відрядженні, ну і так далі. І відповідно це резерв 7/3. Цієї цифри достатньо навіть, як кажуть, трошечки навіть із запасом, тому немає таких сьогодні проблем. І я хотів би зазначити, що саме ця робота, вона не стільки нестиме допомогу пряму міліції, хоча, звичайно, це буде допомога. Тут ще є і, скажімо так, суспільне значення, бо люди побачать, що громада сама себе опікує, це раз, а по-друге, побачать наші суперники, вони це бачать, наші сьогоднішні сусіди, так звані росіяни, що сьогодні Сумщина не тільки визначає, що вона є частиною України, і жодних сумнівів немає. А вона ще готова боронити свою землю і патрулює зараз. Тобто ми єдині, як ніколи. І це правда, це факт. Олеже Миколайовичу, от з вашого досвіду, чи стикалися ви з роботою таких от органів? Можливо, були б якісь поради до людей? Можливо, в принципі, ви могли б порадити людям, знову ж, ми повертаємося до тієї самої теми, але в цілому, як поводити себе людям у надзвичайних ситуаціях, якісь елементарні вказівки, які промоделювати ми можемо, можливо, ситуації? От з точки зору вашого досвіду хотілося почути коментарі. Мені хотілося сказати б наступне, що у відповідності до чинного законодавства має здійснюватись підготовка і навчання населення до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Причому всі категорії населення мають охоплюватися даною підготовкою. От, це починаючи від вихованців, як не дивно, іще дошкільних закладів, учні шкіл і закладів професійно-технічної освіти, студенти, працююче населення, основна категорія, і навіть непрацююче населення. Так от, мабуть, в даній ситуації, що у нас зараз склалась, значною мірою багато що залежить від керівництва підприємств, установ і організацій, незалежно від форм власності і підпорядкування. Чому? Тому що підготовка здійснюється не лише, скажімо так, на спеціалізованих закладах, як, наприклад, наш навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Сумської області, але й безпосередньо на виробництві через проведення занять, навчання в навчальних групах безпосередньо на виробництві, де людям доноситься елементарна інформація стосовно можливих надзвичайних ситуацій, і в тому числі через
практичне навчання під час проведення об'єктових навчань або тренувань комплексних. От. Причому вони мають відбуватись скрізь. Так от якраз керівництво підприємства, установ, організації має поставитись якраз з належною, скажімо, відповідальністю до проведення таких практичних заходів, в ході яких і відпрацьовуються практичні навички по укриттю в захисних спорудах, по здійсненню евакуації, при користуванні засобами індивідуального захисту, в тому числі і виготовленню елементарних засобів захисту, і багатьох інших проблем. От. І, в принципі, от такі знання, які закріплюються на практиці, вони, скажімо, є дуже сталими. Я вважаю, що це дуже важливий аспект забезпечення безпеки держави в цілому. Зрозуміло. Ну, мабуть, будемо трішечки, не будемо і залякувати людей. Думаю, в цілому інформація, яку вони почули, буде для них корисною. Хотілося б ще почути про також нагальне питання, яке зараз стоїть і в нашій області, в тому числі це мобілізація. Як зараз перебуває взагалі цей процес? Можливо, якісь проблеми виникають, що варто було б знати нашим глядачам? Ну, я хочу сказати, що, власне, мобілізація проходить згідно з планом, особливо якихось правов-ліво кроків немає. Це технічна, суто технічна робота. Вона координується нашими військоматами за сприяння органів влади та місцевого самоврядування. Цифри і так далі – це достатньо закрита інформація. Я, на жаль, не маю права казати про ці моменти. Єдине, що хочу сказати, що є таке перечуття, що ми виконаємо завдання, перед нами поставлені, як і перші три хвилі мобілізації, Сумщина закрилась честю. І я розумію, що ми маємо всі моменти, всі важелі для того, аби виконати це завдання. Крім того, хочу додати, що згідно з рішенням Генерального штабу, наша область врешті також отримує десь 3-3,5 тисячі професійних військовослужбовців. Вони будуть розташовані на території Сумської області. Частина міста Суми, частина міста Конотоп, частина Глухів та Шостка. Це професійні військовослужбовці, котрі будуть нести постійно тут службу. Тобто це дислокація в основній масі своїй буде із професійних службовців, і військовослужбовців, і також ті хлопці, які будуть проходити строкову службу. Це частина невелика. І здебільшого це будуть сумчани. Ми вийшли з таким клопотанням до міністра оборони, нас почули, і, власне, це буде додатковим мотивом для того, що дитина ваша буде проходити службу там, за 100 кілометрів, за 10, там, за 50, за 200, не більше. Тобто це Сумська область і сумчани на території області, це буде більше, можливо, підбурювати, або навпаки, щоб люди хотіли служити саме на території своєї області. Це, я вважаю, це нормально, і це сьогодні по-європейськи. Чи володієте ви інформацією щодо добровольців? Чи продовжують звертатися до військкомату? Чи є такі люди, чи готові люди боронити свою країну, добровільно йти? Добровольці є, їх не так багато, як хотілося б, але не так мало, як хотілося б нашим ворогам, я скажу так. І вони є, дійсно, це також достатньо закрита інформація. Їх менше, ніж було в першу хвилі, значно менше. Це об'єктивно, і тут нікуди не дінешся, але такі люди є, і вони приходять. Єдине, що не всі вони підпадають, є певні вимоги, це стан здоров'я, віковий ценз, і сьогодні беруть в основній масі людей, які мають військову спеціальність, тобто які мають досвід вже служби в Збройних силах колишнього Радянського Союзу чи вже України. Це перший момент, а інше, звичайно, що є, вони проходять навчання і так далі. Тобто такі люди є. На жаль, чи на щастя, не всі вони туди потрапляють. Я хотів би ще сказати, що ті люди, котрих мобілізують сьогодні, чи вчора, чи будуть завтра, не означає, що вони всі потраплять на передову. Тобто це є сьогодні просто представниками Збройних сил України. Ненавчено, без відповідної освіти військової людину не візьмуть на передову. Це аномально, і, власне, це є гарантії Генерального штабу, є гарантії міністра оборони про те, що нам не потрібно просто людей для кількості. Сьогодні ми, як ніколи, мотивовані на те, щоб професійний солдат здійснював свою роботу максимально корисно для держави. І тому сьогодні беруть людей, навчають, а тоді приймають рішення. Я ще раз наголошую, що і тих людей, котрі будуть відмобілізовувати з передової, вони будуть, частина з них буде служити на території Сумської області. Тобто це не буде, пробачте таке слово, гарматне м'ясо. Це будуть люди, котрі вже, як кажуть, нюхали порох, так, і знають, що робити в випадку, не дай Боже, небезпеки. А як полягає ситуація з забезпеченням військових? Чи здійснюється, на якому рівні здійснюється вони зі сторони держави? Наскільки ще допомагають люди? Можливо, ви також цією інформацією володієте? На сьогодні, якщо казати про забезпечення продуктами харчування, то до честі наших громадян, власне, сумчан, жителів Сумської області та всієї України, забезпеченість продуктами харчування навіть за рахунок волонтерів, так, є відсотки на 90%.
Тобто я б не казав сьогодні, що є проблеми з харчуванням. А щодо військового обладнання, амуніції і так далі? Саме, ну, можливо, на днях вирішується питання, не для кого це не є секретом, що сьогодні є питання, проблема, бо, ну, напевно, це таке питання зміни саме військового обладнання. Тобто, але для цього потрібно навчити військових. То отримати, скажімо, військову допомогу з тих же Штатів чи Європи – одне питання, інше – навчити їх користуватися. А це також потребує часу. І тому бажання моє особисте, таке ж, як і ваше, щоб наші хлопці якнайшвидше отримали нову зброю – це, ну, це нормально, але вони мусять ще навчитися нею користуватися. Тому це, на жаль, певний час забере. Але готовність така є, є засоби, є люди, котрі готові навчити. Тому це процес поступовий і він потребує, на жаль, часу. Нікуди від цього не дінешся. Зрозуміло. Ну, повертаючись до нашої теми все-таки початкової розмови, хочемо побажати нашим громадянам уважно слухати систему оповіщення, дотримуватися всіх правил, не сіяти ні в якому разі паніку. Якщо вам потрібно ще раз інформацію пригадати, наш ефір ви можете подивитися на офіційному сайті Сумської обласної державної телерадіокомпанії tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. До нових зустрічей!